Вклад українських жінок у науку значний, проте недооцінений. У Києві відбувся показ виставки «Наука – це вона». У конференц-залі представлено портрети 12 українських науковиць, які продовжували свої пошуки, незважаючи на декретні відпустки та стереотипи. Про те, чому, говорячи про видатних вчених, ми згадуємо тільки чоловіків, дивіться далі. Про українських жінок в науці знають і говорять надто мало. Освітній проект STEM is FEM за підтримки ООН «Жінки в Україні» та дитячого фонду ООН в Україні запустили освітній арт-проект «Наука – це вона». Ми як-то провели експеримент, попросили назвати імена учених знаменитих українських. І всі швидко вспомнили Корольову, Вернадського, Сікорського, але жінок-учених ніхто не зміг назвати, ні одної. Тогда мы подумали, что это как-то неправильно, и решили организовать такое вот мероприятие. Українські ілюстратори створили мобільну виставку, на якій представлено 12 портретів українських науковиць. Під час презентації можна було поспілкуватись із самими науковцями. Серед них і докторка біологічних наук Оксана Півень. На мою думку, такі акції є надзвичайно важливими для того, щоб показати, що є варіанти. Але мати інформацію про те, що ось буває і ось таке, що ось людина може з провінції поступити в аспірантуру у Київ, отримати науковий ступінь, створити свою лабораторію і так далі, я думаю, що вона є корисною саме для того, щоб, знаєте, надихати людей, які, можливо, вагаються. Мене дуже радує можливість познайомитись із класними людьми, із науковцями, поспілкуватись. Дізнайтеся щось нове про науку. Пані Оксана ділиться світовими дослідженнями про те, що пандемія гірше позначилася на жінках-науковицях, ніж чоловіках. Тому що, окрім перенесених додому досліджень, жінка займається ще вихованням дітей та хатньою роботою. Жінка – це матір. Вона народжує дитину. Отже, вона випадає з своєї професійної діяльності і кар'єри на кілька років. І тут теж дуже важко повернутися. Я це знаю абсолютно точно, бо ось я буквально вийшла з декретної відпустки. Науковиця зізнається, що період виходу з декрету є важким, якщо тебе ніхто не підтримує. За кордоном матерів-науковиць підтримують їхні лабораторії, відкриваючи дитячі садочки на території наукових центрів. Також у багатьох країнах світу декретна відпустка додається жінці до терміну, виділеного для певної роботи, чого немає в Україні. Сама Оксана завдяки підтримці родини ходила на роботу майже до дня пологів, і після народження дитини до роботи повернулася швидко, не зупиняючи експериментального етапу. Юна ілюстраторка Катерина Каліченко, натхненна проектом, розповідає, що гендерні стереотипи трапляються не тільки в науці. Востаннє з такою несправедливістю дівчина намагалась боротись, коли проходила підготовчі курси в художній виш. Мені сказали, що якщо поступає туди дівчина, то її навряд чи приймуть, якщо поступає хлопець, тому що там дуже мало хлопців, і вони беруть хлопців як пріоритетних. І мене це трохи вразило, тому що якщо дівчина поступає на якусь технічну спеціальність, то її навпаки навряд чи візьмуть. Виставці передував конкурс «Есе серед дівчат». Кожна мала створити ілюстрацію будь-якої української науковиці та описати вклад в науку. Таким чином і популяризували науку, і знаходили українських науковиць. Юлія Рибчинська, Руслан Онищенко. Новини «Правда.ТУ».